Це вулиця Нірецек в селі Велика Добронь, що на Ужгородщині. Вона вже 20-та за ліком, яку місцеві жителі роблять самотужки. Протягом 5 років люди відремонтували близько 9 кілометрів доріг. Дірноть у 2016 році ініціював серед односельців відремонтувати дорогу власними силами. Кілька людей, хто хотів працювати для села, вирішили, що маємо щось робити, тому що дороги не було. Завжди бруд, завжди пилюка. Почали. Перша ділянка була 125 метрів. Це вулиця Егер. Домовлялися 15 людей, що зранку почнемо ставити бордюр. Вирівнюємо дорогу. Зранку о 4-й вставав. 42 людей чекали мене на вулиці. Кожному сподобалася ця робота. Там порахували, скільки асфальту, скільки піску. І так почалося. І до сих пір триває. І так почалося. До сих пір йде. Василь Балох бере участь у ремонті вулиці Нірецех. Каже, у цьому році роблять уже другу ділянку дороги. Її довжина 145 метрів. Першу частину відремонтували у 2017-му. Я живу на цій вулиці. Робимо дорогу, щоб можна було нормально їздити транспортом. Поки що задоволені. Через рік побачимо, як буде триматися цей асфальт. І плануємо наступного року далі продовжувати, щоб повністю ця вулиця була заасфальтована. Щоб повністю ця вулиця була заасфальтована. Фадір Нот живе на вулиці Нірецех понад 60 років. Тут болота такі, діти йдуть в школу. Такі болота були. Діти, які йдуть до школи, по коліна брудні. Давно вже робили тут самі дорогу, але вона не була хорошою. Велике каміння стирчало, важко було ходити. Зараз уже в чистому ходитимемо. Якщо не трудитимемось, не буде дороги. Якщо не будемо трудитися, не буде дорога. Це не перша дорога, яку люди роблять цьогоріч. Планують відремонтувати ще дві. У серпні закінчили останню ділянку на вулиці Петефі. Так вона виглядає зараз. Грошей з бюджету Великої Добрині – це 9 мільйонів гривень у рік. На ремонт доріг недостатньо, каже голова села Іван Попка. Районна рада двічі виділяла по 200 тисяч гривень. Цієї суми вистачило на 80 метрів доріг. Тому громада вирішила самостійно їх робити. Кожна родина, яка хоче долучитися, дає на ремонт дороги близько 1500 гривень. Люди беруть участь і фінансово, і робоча сила людська. На дорогах має бути бордюр з двох сторін, щоб асфальт не розсипався. Люди самі приходять, розрівнюють, закатують. Ну, зараз вже трохи у нас модернізувалося, бо асфальтоукладчики, які беруть в оренду. А давно ще таким дідівським способом, цими каталками, які ще на полях робили, перші дороги так робили. Року у Великій Добруні повністю відремонтували 6 вулиць. У 2021 році залишилося зробити останні 2 кілометри доріг.